Шрам – цілком органічний персонаж в історії Stalker 2. Десь після цієї фрази у коментарях почався хаос. Скільки всього вилилось на цього персонажа і від наших глядачів, і від іноземних. Мовляв, калька на Джокера із Всесвіту Бетмена. Нібито актор переграє, і взагалі як хтось у грі його слухає, він же явно божевільний. Навіть кажуть, що сценаристи занадто багато грали у Far Cry 3. І Шрам – це копія Вааса, тільки у всьому гірша. Притому цю критику чув ще до того, як пройшов сюжет. І все чекав, що в якийсь момент Шрам стане крінжовим. Чи будуть ті самі моменти, які всі так критикують. Дійшовши до його фінальної катсцени, був реально обурений, якого біса мені всі брехали. Ну а потім зрозумів, у чому проблема. Як завжди, оглядачі, які просто не бачили щось подібне в реальності, поспішають сказати, що в грі щось не так. Передаю вітання всім, хто критикував Шрама. Ви розписалися у своїй недосвідченості. Сьогодні поговоримо про Шрама, Фауста, Іскру та Полудень. Ну і про досвіди з сектами, культами, наслідки перебування в яких бачив, працюючи психологом. Ну і звісно поясню, як це все пов'язано. Далі спойлери сюжетних арок Сталкера 2 і попередніх сталкерів. Шрам – авторитарний лідер. Ніхто не піде ображеним. Цей меседж завжди супроводжує те, що каже Шрам. Якщо хтось не знає, Шрам був протагоністом однієї з ігор оригінальної трилогії «Чисте небо». І вже тоді він був немолодим чолов'ягою, наймитом-провідником, який за гроші працював на вчених і якому пощастило мати імунітет від викидів зони, які зазвичай вбивають усе живе на відкритій місцевості. Це дуже спрощено, звісно, ми тут не переказуємо весь сюжет. Шрам, за час, який проходить спочатку «Чистого неба» аж до подій другої частини, переживає досить багато лайна. Десятки разів смерть проходить десь поруч. Його опромінює псі-випромінення. Його підставляють ті, кому він довіряв тощо. І, звісно, Шрам старішає. Полювання за стрільцем і зрада фракції «Чисте небо» міняють свідомість Шрама. З одного боку, він перейняв ідеали угрупування «Чисте небо». Зона – найдивовижніше чудо, яке створило людство, і вона повинна бути захищена і в балансі. З іншого боку, він розуміє, ці ідеали були ширмою лідерів групи, які використали його. Цей досвід йому ще знадобиться для вербування в Іскру, але не будемо забігати наперед. Численні психотравми, струси мозку, припускаю, органічні ураження нервової системи – це все впливає на його свідомість. Приправте це все тим, що Шрам повільно вмирає, бо він, як уже казав, старий. І от ви маєте чудову базу під авторитарного лідера культу, якому просто необхідний фінальний штрих, ідея фікс для послідовників, яка стане релігією новоствореної секти. І звісно, Шрам знаходить її. Світла зона для кожного, і ніхто не піде ображеним. Уже не раз на каналі були теми, пов'язані із надцінними ідеями і з психічними розладами, які їх супроводжують. Найсвіжіші приклади – аналіз Hellblade, де психоз супроводжується ідеєю фікс. Чи відео про екзорцизм, церкву і психіку. Нагадаю, чим небезпечні такі ідеї. Вони, по-перше, як зрозуміло з назви, закріплюються у свідомості і витісняють інші думки і бажання. По суті, така ідея, як повітряна кулька, яка надувається, і витісняє або стискає простір у свідомості, заповнюючи собою все. Зазвичай ідеї фікс на фоні психічних розладів, якщо особа не приймає відповідні ліки, що блокують симптоми, щодня стають сильнішими, закріпляються. А в якийсь момент навіть можуть забетонувати себе у свідомості назавжди. У найгірших випадках вся особистість людини з цього моменту починає будуватись тільки навколо цієї ідеї. Якщо гіпотетично прибрати цю ідею, людина не знатиме заради чого жити далі. Буквально. Тому часто носії таких надцінних ідей захищають цю мисленнєву конструкцію, як мати свою малу дитину. По-друге, за певних умов люди з такими ідеями можуть здаватися іншим дуже харизматичними, цікавими, ексцентричними у позитивному сенсі. Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану? Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших. Ти все знав, сучий ти сину. Скажи, тобі є куди повернутися?
Чи ти знайшов, що шукав? Бо носії ідеї впевнені, що ця думка, яку вони носять в собі, найважливіше чи найліпше, що вони виявили чи створили, чи взагалі це найкраще, що винайшло людство. А людина, яка так впевнено може просувати щось, може подавити будь-яку іншу критику. Здається іншим природним лідером, за яким можна йти. Десь так, в принципі, часто авторитарні культи і починають свою діяльність. Ну і часто послідовники таких культів та ідей вірять, що отримають якийсь великий зиск, якщо будуть притримуватися ідей культу. Дві категорії людей найбільш вразливі до такого харизматичного авторитарного лідера з його ідеями: молоді люди та люди з психічними розладами. Тому час від часу стикався з таким, коли близькі людини з психічним розладом шукають допомогу, бо їхнього родича заманили в секту чи культ, і тягнуть з нього чи неї гроші, маніпулюючи, примушують переписати майно, змушують безкоштовно працювати тощо. А правоохоронні органи нічого не можуть зробити, бо, за словами жертви, все добровільно. Це щодо претензії, як Шрам зміг сформувати таку велику фракцію Іскру і змусив їх слухати його. А він і не змушував, він дав їм ідею, продав її, як то кажуть. Sell me this pen. А іскрівці охоче купили, бо ідея насправді чудова в теорії. Шрам вважає, що теперішню зону відчуження можна перетворити на таку собі землю обітованну, де немає страждань, немає поранень, немає смерті, немає негативу, нічого крім виконання бажань її населення. Ідеальна земля. Рай. Ну і скажіть мені, що це не релігійний авторитарний культ після цього. Плюс в реальності є багато подібних випадків, які спрацьовували. Ну майже. Комуністичну пропаганду початку 20-го століття, пам'ятаєте? І слова Шрама підтверджує реальність у деяких моментах. Він каже, що бачив світлу зону на власні очі, як і деякі представники Іскри. І це правда, бо один із наукових експериментів лабораторії X у зоні – голографічні та психотропні технології, які змушують повірити в небувалу красу і спокій на окремих ділянках зони. Скіф сам побуває в такій під час своїх подорожей. Також частину своєї ідеології Шрам формує на основі моноліту, виконавця бажань. Психотропний пристрій, який створював у головах промитих солдатів ідеальний світ, де вони відчувають лише радість і спокій, тим самим контролюючи їх задля своїх цілей. Насправді цілей тих, хто керував монолітом, бо це пристрій, інструмент. По суті, Шраму не треба нічого вигадувати. Він бере готову модель, яка вже діяла, просто модифікує її під свою ідею. Підживлює все це і бекграунд Шрама. Чому акцентував на тому, що персонаж старий? Бо це ідеально резонує з його надцінною ідеєю, доповнює її. Будь-яка стара людина, відчуваючи, що її земний шлях добігає свого логічного кінця, намагається відтягнути цей момент. Світла зона, за словами Шрама, повинна дати саме це – безкінечне життя, подолання страху смерті, який відчуває будь-яка істота. Цей страх гонить Шрама вперед ще більше, дає йому сили і наснагу творити все, що ви бачили в катсценах. Мотивація стає надзвичайно сильною. Без будь-якої іронії людина, у спину якій дихає смерть, здатна на неймовірні дії та вчинки. Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія. І одного дня бам-бам-бам! До поля! Загинув першим. Булава! Намагався попередити. Сюди дивись! Ну і сама Іскра. Було багато претензій до фракції, яку на час подій гри очолює Шрам. Мовляв, це нова воля, у них навіть костюми схожого кольору, зелений у волі та смарагдовий у Іскри. Але іскрівці поводяться не так, як волівці. Їхня мотивація якась викривлена, агресивна відносно всіх, хто не входить у фракцію. А я можу допомогти якось. А що, вартівський жетон карман не тягне? Стукач. Не тягне. У мене власний план. Невже я чую полковника? Я дію на свій розсуд. Що ж, твоя воля. Бережи голову. У зони не буде господаря.
Що, як багато хто підкреслює, не зовсім логічно, нібито дослідники зони, які проголошують, що зона для всіх, поводяться як ті, хто знає, що краще для зони, наче зона належить їм. І тут діє все, що вже казав про Шрама. Бо іскра, яку ми зустрічаємо в грі як фракцію, є продовженням персони Шрама як авторитарного лідера. Можна навіть порівняти це з бандою Дача із RDR 2, але це розмова на інший час. Ріхтер, якого ми зустрічаємо в грі з самого її початку, який супроводжує важливі повороти історії, розповість Скіфу, що оригінальна іскра з минулого, не була такою. Це був підрозділ романтичних мрійників, які допомагали вченим досліджувати чудеса зони. Це була мала групка ентузіастів, яких об'єднувало не так багато речей. В основі своїй просте бажання жити в зоні та досліджувати її. Ну і на щось треба купувати хліб, ковбасу, тушняк і горілку, що і привело їх до вчених, в яких є інвестори. Але поступово Шрам увійшов у життя цієї групи, спочатку як ентузіаст свою дошку, потім як той самий харизматичний лідер із ідеєю жити в зоні вічно. Розширяючи структуру, знаходячи нових рекрутів і матеріальне забезпечення, він перетворив невеликий підрозділ на цілий воєнізований полк з чіткою ієрархією підпорядкування собі улюбленому, з формою одного зразка і головне ідеологією і метою. Чого, звісно, у групки по інтересам ніколи не було. Він дав їм не просто спільноту, він дав їм мрію. Як не піти за таким впевненим лідером, що не тільки поділяє твої ідеали, а ще й покращує їх? Питання не потребує відповіді. Люди, які пройшли шлях вербування і виходу з таких культів, можуть розповісти багато історій, як на них наче спускався туман, який затьмарював будь-яку логіку і здоровий глузд. І вони готові йти за лідером хоч у пекло, тільки щоб поруч із ним, або за його наказом. Ну і тому тут є ті самі начебто нелогічні штуки. У таких закритих групах утворюється атмосфера «хто не з нами, той проти нас». Будь-хто сторонній розглядається як шкідник чи той, хто загрожує існуванню культу, або заздрить, що не знаходиться в ньому. Звідси агресія до сторонніх, незважаючи на інші ідеали зони для всіх. Це розповсюджене дводумство і параноя в культах. Роль Скіфа в цьому всьому – це апостол, лейтенант або капітан, права рука Шрама. Бо Шрам спочатку цікавиться Скіфом виключно в утилітарному сенсі, як гарним інструментом просування своєї ідеології. А коли нарешті розуміє, що протагоніст рушійна сила, на якій сходяться інтереси багатьох груп, починається індоктринація. Насадження в голову Скіфа принципів та ідеалів спільноти. Обіцянка хорошої посади біля лідера і в кінці створення тої самої світлої зони, яка стане для протагоніста новим домом замість втраченого на початку гри. Для мене шлях Шрама і його завершення надзвичайно правдоподібні. Я б навіть сказав, що це завершення найкраще сценарно продумане поміж усіх. Але про це поговоримо якось потім. Багато хто не зрозумів Шрама через відсутність схожого досвіду, бо мало хто стикався з такими культами у своєму житті. І це чудово, бо нікому не рекомендував би цей досвід. З іншого боку, люди, які не сприйняли сюжетну арку Шрама та Іскри, пропустили дуже круту історію. Якщо ви один із них, рекомендую подивитися документалки, репортажі, їх багато, про авторитарних лідерів культів або сект. Це дасть вам базовий контекст. Наприклад, Кіп Світ, моліться і слухайте, Джонстаун, вкрадена молодість всередині культу, документалки про сім'ю Менсона, злет і падіння Білого Братства з ногами на вівтар. Останній про події в Україні є на Ютубі. І вважаю, що порівняння Шрама з Джокером чи Ваасом недоречне. Це зовсім різні персонажі із різними психічними розладами, станами, мотивацією і бекграундом. І сценаристи, і акторозвучання це добре розуміли і пропрацювали майже ідеально. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Фауст – релігійний лідер.
З Фаустом все значно простіше, ніж зі Шрамом. Цього персонажа називають найбільш глибоким і харизматичним у повісті, особливо знаючи одне із закінчень гри. Я не виняток. Готовий співати оди Фаусту та актору, що його озвучував, але не зовсім із тих причин, які всім подобаються. Тому давайте розберемо Фауста зі сторони його культу. Почнемо з бази. Десь у першій третині гри ви прийдете до локації Дикий Острів. Там осіли колишні монолітівці. Моноліт — фракція оригінальної гри. Як казав у минулому відео про Сталкер, всі вони були піддослідними щурами. Знаряддям у руках групи вчених, які промивали їм мізки і змусили повірити в уявний ідеальний світ за допомогою психотропного випромінювання. Коли стрілець знищив групу вчених із свідомості, виконавець бажань перестав впливати на монолітівців, і ті залишилися сам на сам із зоною та її населенням, яке ненавиділо їх більше за все на світі. В минулому монолітівці — безжальні вбивці, машини знищення всього, що не подобалося вченим С-свідомості, оснащені найкращими технологіями та зброєю. З ними було неможливо домовитись, вони були страшилкою для новачків, які з'являлися в зоні. Коли С-свідомість зникла, на монолітівців почалося полювання, тому вони намагаються зібратися та оселитись на Дикому острові, відокремивши себе від інших. Це ставлення дуже добре показує стартовий квест у Заліссі, коли колишній монолітівець рятує вільного сталкера від мутантів, надає йому допомогу, а в кінці його вбивають вільні, тільки тому, що не вірять, що він нормальний. І от двоє лідерів того, що залишилося від цієї групи колись промитих солдатів, Бродяга і Фауст, збирають усіх і намагаються якось жити далі, створюючи фракцію Полудень. І тепер називають себе браттями. Вони хочуть забезпечити себе, не лізти в чужі справи, допомагати вченим і знищувати псі-технології, які колись зробили з них монстрів. Я наче прокинувся після багаторічної коми. А у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом, Скіфе. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ускладнює це і те, що екс-монолітівці пам'ятають усі свої дії під впливом С-свідомості, як вони вбивали, калічили, були безвольними монстрами. Це глибока колективна психотравма, що знов-таки відокремлює їх від інших людей у зоні, і вони це розуміють. На початку, коли ви тільки з'являєтесь на базі Полудня, ви можете побачити купу цікавих взаємодій монолітівців. Деякі з них навіть намагаються проводити щось на кшталт групової психотерапії поміж собою. Видно, як персонажі прагнуть позбутися наслідків пережитого. Але більшість ран занадто глибокі. І мені дуже шкода, що цьому всьому так мало присвячено часу. Потенціал у цього сценарного ходу надзвичайний. От саме через цей невикористаний потенціал погоджуюся з критикою гри, яка стосується цієї фракції, хоча може щось додатково буде в доповненнях. Так чи інакше, нарешті ми доходимо до основного. Фауст і Бродяга бачать майбутнє їхньої групи Полудень зовсім по-різному. Бродяга хоче спокійного, ізольованого, тихого життя і реабілітації. Фауст, щоб Полудень став силою, з якою рахуються, бо братів вбивають усі, кому не лінь. Принцип, який впровадив Бродяга — не проявляти агресії, не вбивати нікого, хто прямо не загрожує, зіткнувся з тим, що при наближенні полуденців вбивають всі, хто хоче. Браття просто не встигають реагувати на загрози. Полуденці розуміють, що це їхня плата за гріхи минулого, за те, що вони творили. Так само їх гризе провина за дії, які вони не усвідомлювали. На це все давлять наслідки перебування під псі-випроміненням. І знаєте, що це все означає? Прекрасну базу для створення релігійної секти. Сліпий я, але не бачиш ти. Якщо розглядати Фауста не як окремого персонажа, а порівняти з нашим світом, то одним словом його можна назвати пророком. Такий є у всіх релігійних течіях, майже месія, який несе на собі відбиток вищої сили і є провідником до прозріння інших.
І, звісно, це все не повісті минулих літ, такі люди є завжди, і вони й утворюють секти чи культи, часто використовуючи вже популярні релігії, як от, наприклад, Біле Братство Марії Деві Христос. Вона ж Марина Цвігун використовувала християнство у 90-х, колись розповідав про них. Взагалі будувати нову релігію на основах старої дуже вдалий хід. Тут і більше охоплення потенційних жертв, і впізнаваність бренду, так би мовити. Не треба придумувати щось нове, якщо воно працює, можна просто зробити перебудову. У випадку Фауста все взагалі смішніше, бо він по суті копіює себе ж із минулого. Він вже був месією, голосом моноліта, самого пристрою для промитих солдатів. Саме він нашіптував їм команди та коригував поведінку. Є гіпотеза, що він це робив з власної волі, а не тому, що його змусили. Деякі браття підуть за ним тільки тому, що несвідомо довіряють його голосу. Тобто подвійне підґрунтя для новоствореної релігії. Ну а ідея цього всього двіжу має дві компоненти. Перше, природнє бажання багатьох полуденців повернутися у світ мрій та спокою. Його тут можна порівняти як із атмосферою сект, де тебе обгортають на початкових етапах дружнім ставленням, шануванням і братерством, так і з залежністю від психоактивних речовин. Бо, по суті, монолітівців обробляли технологією, яка створювала галюцинації в їхній голові, подібно до того, як наркотичні речовини змінюють процеси в нервовій системі, створюючи неприродній стан кайфу. Можна сказати, що браття наркозалежні в ремісії, яких заманив новою дозою Фауст. Друга компонента, яку використовує Фауст – переписування історії, надання їй іншого сенсу. У його проповідях моноліт – це надприродня маніфестація вищих сил, у нашому випадку зони, яку вчені С-свідомості створили не тому, що вони генії, а тому, що зона їм дозволила. У такий спосіб принісши у світ частинку божественної сили, якій потрібно поклонятися і прагнути наблизитись до неї, бо тільки вона дає сенс існування. А це вже класична тема всіх релігій – надання сенсу існування, якого дуже прагнуть люди, особливо у психологічних кризах. І Фауст, на відміну від Шрама, не має надцінної ідеї, він просто вірить у те, що каже, він справжній фанатик. Така його система цінностей. Для нього природне, надприродне, наукове і релігійне походять від одного джерела – вищої сили. Фауст не просто не відмовляється від технологій, ні. Він використовує їх для проштовхування своєї віри, що робить його ще більш харизматичним персонажем, а його ідеї ще більш привабливими. Бо вони не мають класичної вади релігій, які формувались в давні часи, конфлікту старих текстів із новітніми технологіями. Як би раціонально Скіф, Бродяга чи інші персонажі не намагалися переконати Фауста у сумнівності його ідей, Фауст завжди стає у цих словесних баталіях переможцем, часто нокаутуючи риторикою своїх опонентів. І я, як і інші, у захваті від цього, бо це дуже правдоподібний персонаж, який показує реальних харизматичних релігійних лідерів. Кожен священник, капелан будь-якої релігії може знайти у Фаусті частину себе. До речі, через те, що багато людей стикається з релігією та її представниками, звичайними релігіями, не з сектами, Фауста зрозуміли значно краще, ніж того ж Шрама. Офтоп. У наш час багато говорять про різноманітних персонажів, репрезентацію, і розробники, особливо західні, пхають різноманітність заради самої різноманітності, де значення небінарності, трансгендерності, пансексуальності, прибери з гри, нічого не зміниться. А от Фауст – інклюзивний персонаж, особливості якого мають для нього самого і сюжету величезне значення. Якщо їх прибрати, історія стане гіршою у всіх сенсах. Він, по-перше, істинно вірує, а таких людей меншість. Друге, він сліпий, що додає бали його образу скаліченого за віру Месії. А по-третє, є сюжетний твіст, де він показує, що може бачити, але не як звичайні люди, а з допомогою мутації. І бачити він може лише всередині зони, бо там є аномальна енергія. Якщо вийде за межі зони, перестане бути тим, ким є. Пророком, що додає бали до мотивації і сенсу в його релігійному сприйнятті світу. Зона забрала в нього зір, але дала інший, на його думку, кращий інструмент бачення. Навіть коли Скіф перемагає Фауста у двобої, для Месії це не проблема. На все воля моноліту.
Спокійно каже Фауст. І цей діалог на дузі про сенс буття, про безкінечність вищих сил, якими б вони не були, про нашу роль у світі, просто дивовижний. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Ідеями Фауста приймаєшся, вони імпонують, вони мають сенс у сеттингу зони відчуження, де наука і містика йдуть рука в руку. Навіть хочеться порівняти Фауста та Моноліт у зоні з Альтманом і юнітологами в Dead Space. Настільки круто сценаристи зробили цю арку. Ну і звісно маю сказати, що релігійні секти, де лідер не авторитарний, вірить у те, що каже, і робить все задля своєї релігії, це дуже нечасті випадки, порівнюючи з сектами, де лідери лицеміри. Це тільки сприяє обожнюванню Фауста у ком'юніті. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення. Повністю поділяю цей погляд. І так, знаю той самий спойлер про Фауста, але ми його обговоримо іншого разу. Скіф – табула раса. Є таке поняття агентність. Дуже спрощено, це можливість гравця впливати на світ гри різними способами та доповнювати цей самий світ. Інтерактивність є частиною агентності, коли твої дії, як сюжетні, так і геймплейні, міняють навколишню реальність. І от багато хто забуває, що це взагалі-то важлива фіча, яка відрізняє відеоігри від інших видів мистецтва. І Скіф як персонаж – маніфестація цієї ідеї у світі другого сталкера. Ні, звичайно, у протагоніста є якась передісторія, але саме якась, дуже поверхнева. Молодий, служив, мав невеликий бізнес, був замішаний у криміналі, мав квартиру, вовк-одинак. Курва, вовк! Це заготовка, те, що потрібно, щоб персонаж не вибивався з сюжету своєю пустотою. Мовляв, чому він так вправно володіє зброєю? Чому знає, як розмовляти з бандосами? Чому знає про артефакти і їхню специфіку? На все це є прості і швидкі відповіді. А от поглиблених немає, тому що інше табула раса, чистий аркуш, який треба заповнити саме гравцю, його діями, його рішеннями. Бо Скіф – це ви, гравці. Як би ви не грали, що б не вибрали, з ким би ви з фракцій не подружились чи стали ворогами, ви і є Скіф, дослідник зони, і той, хто вирішить, як закінчиться гра. І саме ваша мотивація створює характер протагоніста. Так само, як колись це було зі Стрільцем, Шрамом і Дегтярьовим. І дивно слухати чи читати, як дехто через це обурюється, бо Сталкер – це саме та серія відеоігр, де такий підхід органічний і правильний. Усе від геймплею до сюжету завжди було про це. Ну і дуже ймовірно, що після всієї цієї критики, можливо, розробники розкажуть про Скіфа щось ще. Хоча, на мою думку, це реально не потрібно і тільки погіршить гру. Краще вже у третій частині ми зустрінемо Скіфа як персонажа, так само, як зустріли інших персонажів оригінальної трилогії у другій частині, типу Шрама чи Бродяги. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де я жартую дідівські жарти про військову психологію і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео, на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пани та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.